Діджиталізація в дії. Інформаційні таблички, які розповідають про історичні пам'ятки міста, презентували в Кропивницькому. Охочі одразу перевірили, як працює аудіогід, інформацію на табличках, а також із допомогою смартфонів сканували QR-коди і читали за посиланням в інтернеті цікаві факти про пам'ятки. Всього в Кропивницькому встановили 33 діджитал-таблички, кожна також має інформацію шрифтом Брайля. І писав здебільшого про кохання та про молодих дівчат. Ставлюся до цього дуже гарно, і місту, можливо, цього навіть не вистачало, тому що в таких містах, наприклад, як Харків, Дніпро та інших, Львів, вже всі ці штуки, які відзначають пам'ятки, вони вже присутні, і це дуже круто, що приїжджий може прийти і відсканувати це за допомогою свого смартфона. Інна Собівчак, телевізійні новини CBN.